Сергій Тяглий з 1986 року працює в обласній клінічній лікарні, а понад 30 років очолює відділення нейрохірургії. Каже, на вибір професії вплинули батьки, але за роки праці жодного разу не пожалкував, що став лікарем. Нині за плечима хірурга більше 5 тисяч складних операцій. І кожна операція по поводу удалення опухолі головного мозку, вона є або спинного мозку, вона є крайне-крайне тяжелими. Из того, что запомнилось, наверное, очень интересно, это была операция по поводу удаления опухоли спинного мозга. Ну, как бы шли на стандартную операцию, а у человека оказалась очень выраженная, врожденная патология сосудов. И было кровотечение где-то 12 литров. Поэтому оно, конечно, запомнилось не только мне, а всей бригаде и всем коллегам, которые приходили на помощь. Сергій Тяглий розповідає, відділення нейрохірургії має сучасне обладнання для діагностики та проведення широкого спектру операцій. Це черепно-мозкові травми, травми хребта з пошкодженням спинного мозку, периферичної нервової системи, аномалії розвитку. А лікування нейроонкології в області проводять тільки тут. У нас є ряд комп'ютерів, МРТ-томографів, електроенцефалографи, тобто ангіографи, тобто те, що необхідно для постановки діагнозу, у нас є. А лечебна база і підготовка врачей-нейрохірургів доволі висока, я вважаю. Саме до обласної лікарні спрямовують хворих у складних випадках з усього регіону. У запоріжця Миколи Голубєва кілька років тому почалися сильні болі у спині. Звичайне лікування не допомагало. Тут фахівці виявили пухлину на хребті. Последние две недели спал сидя, боли просто невыносимые, и чувствовал, что еще недельки две я и ходить перестану. Но спасибо тем врачам, у которых на тот момент был, они посоветовали мне обратиться сюда. Созвонились, мне было назначено время, ну вот приехал сходу, буквально через пару дней сделали мне операцию. Лікується у відділенні і студентка Тетяна Харкевич. У листопаді минулого року дівчина потрапила в автомобільну аварію. Як наслідок – перелам ключиці та важка черепно-мозкова травма. Дівчину прооперували та встановили спеціальну 3D-пластину, яка компенсує дефекти черепа. Ну, у мене була гематома, мені обрали частину черепа, велику таку частину, і тепер мені вчора тільки поставили пластину титанову. На Тетяну чекає реабілітація, але найскладніше – позаду. Врачи тут очень хорошие, очень положительные такие. Мне все понравилось. Хочу сказать большое спасибо заведующему этого отделения Сергею Васильевичу. Очень хорошие отношения. Сергій Тяглий розповідає, робота лікаря – це не просто робота, це життя, а лікарня – не другий, а швидше перший дім. Тут також працюють його дружина і донька, обрав медицину за фах і син. Нині продовжити династію лікарів збирається онук. Я бы хотел пожелать всем медикам, да и вообще всем людям, во-первых, здоровья. Когда проходит определенный возраст, и, ну, как у всех людей, где-то возникают какие-то сбои, начинаешь понимать очень отчетливо, что только здоровье – это в первую очередь нужно человеку. А еще работая в нейрохирургии, тем более сталкиваясь с нашими проблемами, довольно сложными, начинаешь понимать, что все ценности, любые деньги, материальное созданное благо, они все меркнут перед тем, когда у человека теряется здоровье. Антоніна Богуславська, Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5.